30 березня в місті Рівне відбувся четвертий фестиваль Ліги сміху. Серед 15 команд в заході взяв участь і колектив збірної Закарпаття. Колоритний виступ закарпатських гумористів був визнаний одним з кращих на фестивалі. Привіт, Рівне! Вас вітає збірна Закарпаття. Наша команда як життя. Чорна полоса, біла полоса, чорна полоса, біла полоса і брекети. Наша команда хоче подякувати нашим друзям за підтримку. Народному депутату України Петьовці Василю Васильовичу та Country Club Ужгород – найсмачніші стейки в Закарпатській області. Пацико, а де тут можна сигарети купити? Лєра, які купити? Ми ж Закарпаття, їх продавати треба. Рівне зустрічає збірну Закарпаття! Капітан команди Рудольф Білак розповідає, виступ на регіональних лігах – це кращий варіант для вдосконалення власного матеріалу та відшліфування майстерності. Адже готуватися до фестивалю командам допомагають справжні професіонали цієї справи. Чесно скажу, ми тиждень ми працювали так. Ми квартира, де ми були, квартира, редактура. Квартира, редактура. Ми більше ніде не були. Ми знали, що в Рівному є зоопарк. Ми знаємо, що в Рівному є Макдональдс. І ми не були в Макдональдсі. Я не був в Макдональдсі. Дайте собі. Участь у подібному заході збірна Закарпаття взяла вже вдруге. Два роки тому гумористи пробували свої сили у Тернопільській лізі. Тоді їхнім тренером був Юрій Ткач. На цей раз у підготовці допомагав Андрій Колмачевський, учасник команди «Два капітана» 1995. Ми як узнали, хто у нас редактор, то ми спочатку шоковий маленько були. Чому? Тому що дуже серйозні люди. Це Андрій Колмачевський, це чемпіон, як я казав, і другий Іванов. Він колись був редактором вищої ліги. Тобто це людина, яка колись піднімала команди, які ми знаємо, яких ми зараз дивимося людей на телеканалах різних, що вони вже там ведучі, то все. А він колись їх піднімав. Тобто це спочатку страшно було. Але він настільки добра людина, приємна людина. Ми йому сподобались, він нам дуже сподобався, і ми надіємося, що ми з ним будемо працювати весь сезон. Аби гідно представити наш регіон на фестивалі, цілими днями хлопці готувалися, писали новий якісний гумор і майже кожної ночі до ранку репетирували. Та найголовнішим завданням, каже гуморист, для них було знайти спонсора. Адже без фінансової підтримки дорога на Лігу сміху закрита. З цим питанням хлопці звернулися до народного депутата Василя Петьовки, який і підтримав виступ команди. Дійсно, нам важко було самим поїхати, зробити таку поїздку, адже тому що 6 чоловік, і харчування, і проживання. Дійсно, і дорога теж не мала, тому що до Рівного, на жаль, немає прямого поїзду. І тому ми дякуємо за підтримку, тому що завжди нас підтримує Василь Петьовка. Дякуємо йому за те, що ми мали можливість це зробити, і ми надалі будемо представляти наше місто. Найголовніше, на чому зауважує гуморист, це перспектива участі в регіональній лізі сміху. Саме на ній команди готують до виступу в Одесі. А вже там у лютому відбирають колективи для участі в телевізійній лізі, куди амбіційні закарпатці мають намір потрапити.